Футбольний клуб «Чорноморець» з перемогою розпочав новий сезон у першій лізі. У Краматорську підопічні Сергія Ковальця, якому 5 вересня виповнилось 52 роки, здобули вольову перемогу над місцевим «Авангардом». Морякичий склад не дуже змінився порівняно з останніми іграми другого кола попереднього тривалого чемпіонату, відкрили рахунок на 18-й хвилині. Зробив це новачок команди Дмитро Поспєлов, який чимало пограв за ще один одеський клуб «Жемчужина», що нині не існує. Ще до перерви господарі відігрались, а перемогу одеситам принесла комбінація Клименко-Яловенко. Капітан команди виконав точну передачу, а форвард майстерно розібрався в епізоді 2-1. Одесити довели зустріч до перемоги. Вже цієї п'ятниці, 11 вересня, Чорноморець зустрінеться з новим візаві. Цього разу суперник – клуб «Гірник Спорт» з міста Горішні Плавні.